Продовжуємо випуск. Другий рік поспіль з першого дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну. На нашому телеканалі в ефірі виходить телемарафон «Простір свободи», гостями якого є наші захисники, знакові для Дніпропетровщини і України особистості. На телеканал «Д1» завітала Оксана Білозір, народна артистка України, політична діячка та волонтерка. Спілкування було щирим і відвертим. Подробиці у наступному матеріалі моєї колеги Маргарити Кузьменко, яка спілкувалася з гостею. Відома українська співачка, виконувачка культових пісень «Україночка», «Доля», «Наречені», «Очі Волошкові» долучилася до спілкування у прямому ефірі телемарафону «Простір свободи». Я свої концерти не розглядаю як типу концерти. Прийшли, побавилися, поскакали, поспівали пісні. У мене багато душевної такої емоційної складової є, бо, знаєте, нам треба вижити в цій війні, залишитися здоровими психічно людьми, психологічно здоровими людьми. А для того ми маємо застабілізувати, гармонізувати себе і з всім, що навколо відбувається. Під час ознайомлення з нашим студійним комплексом Оксана Білозір розповіла, що до війни вже пристосована. Оскільки була учасником бойових дій в Афганістані, має 4 медалі за відвагу. Війна для неї розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення. Проте 24 лютого, як і всі українці, вона теж пережила шок, бо прокинулась від вибухів. Я знала, що таке війна. Я, крім того, учасник бойових дій в Афганістані. Так попало в моїй долі, коли мені було 20+. Я двічі була в Афганістані, бо дуже багато було українців. Тому війна для мене – це не є щось таке страшне. Я впродовж свого життя вже була адаптована до війни. Тим не менше, коли я збудилася від вибухів, мені було дуже страшно. Тому що я не могла повірити, що насправді це сталося. Оксана Білозір також з 2014 року спільно зі Службою безпеки України займалася пошуком і обміном полонених. Бачила і пережила багато, тож чітко усвідомлює, що таке війна. Війна – це посягання на мою внутрішню свободу і на моє право жити на своїй землі вільно, комфортно для щастя і для розвитку. І коли йде посягання на моє внутрішнє єство, скажімо, посягання рабства, це, я думаю, те, що об'єднало нас усіх, як пружина вибухнула, величезний супротив, прагнення відвернути від себе це, захистити себе. І мені дуже подобалося, бо, знаєте, я все своє життя україноцентрична людина. От недаремно мене називають україночкою. Я дуже часто, коли хтось телефонує, і завжди дивувалися, в тебе діти розмовляють українською мовою. Для мене це дике було питання, тому що моя комфорт, клімат, в якому я жила, це виключно був повністю весь український. Також народна артистка України поділилася враженнями від спілкування з нашими колегами у прямому ефірі. Сама атмосфера, знаєте, атмосфера великої інтелектуальної праці на благо, отак би я сказала. Молоді креативні люди, немає вікового розриву, тобто поважного віку люди, молодого віку. Ви творите одне єдине інтелектуальне тло для того, щоб наші громадяни, зокрема ваша спільнота Дніпра, Дніпропетровської області, щоб вона мала правильні посили, правильні енергетичні спрямування, правильно достовірну, чесну інформацію, можливо, з корективами на добре. Чомусь мені так здається, що поганого якогось такого злого у вас точно немає. Ви точно через це переступаєте якимись добрими діями, правильними словами, можливо, правдою, але чесною. І це те, що робить вас достойними у цьому середовищі засобів масової інформації.
Таке щире спілкування для наших телеглядачів і для всіх нас, працівників телеканалу, є безцінним. Бо збагачує наш ефір, дарує віру в нашу майбутню перемогу. Маргарита Кузьменко, Ілля Лумовський, спеціально для «Д1».